Ужгород – одне із найстарших міст Центральної Європи. Із 11 століття місто було потужним адмінцентром греко-католицької єпархії шкільного округу. А ще місто – найстарше із обласних центрів, що отримало муніципальні права. Ці та інші факти історик-дипломат Ален Панов виклав у своєму виданні «Перша книжка про Ужгород». Якщо ми зазирнемо в історію, то побачимо, що наші предки пройшли через такі випробування, які нам навіть не снилися. Разом з тим вони залишили нам у спадок шикарне місто, яке має назву Ужгород. Велике запитання, що залишимо своїм предкам ми? Напевно, це та річ, яка людину мислячу якось мотивує для того, щоб дослідити історію, з тим, щоб ми краще змогли спроєктувати своє майбутнє. Я вважаю, що якщо ви реально себе відчуваєте жителем міста, то не знати, звідки воно пішло, і тисячу років, скажімо так, зробити легкий ігнор, да, це не є вірно. Автор каже, що книга – це дослідження про історію Ужгорода, яке ґрунтується на перекладі монографії Кароя Майсероша, виданої 1861 року. Тут і роздуми, і конспекти, гіпотези та висновки. Вся вулиця Кипітульна – це була вулиця всередині замкових мурів. Місто дуже гарно споглядалося із півдня, із рівнини. Тому, знову ж таки, підводимо тезу про те, що Ужгород на протязі історії завжди був важливим центром, ніколи не був провінція в унічижительному сенсі, да, ніколи такою не був. І, власне кажучи, напевно, нам є чим гордитися. Над виданням історик працював не один рік. Автор розповів, чому назвав книгу першою про Ужгород. Почав займатися дослідженням історії міста доволі давно. І завжди виникало в мене таке запитання, чому з період тисячолітній, з 9 по 20 століття, у нас у дослідженнях вміщається на так 20-30 сторінок. Я не дуже розумів, чому немає комплексного видання, от як раз досліджує той тисячолітній відрізок часу. Але от цими думками натрапив на монографію, датовану 1861 роком автора Майсероша Кароя. Вивчив її, і враження були, звичайно, суперові. Ален Панов розповідає, наразі у планах видати книгу англійською та угорською мовами.